Мої вітання, з вами Тарас, ви дивитеся Проствол. Настав вже Новий рік і ми хочемо запустити нову рубрику, яка буде називатися «Ствол для початківців». Це буде низка передач, в яких ми будемо розглядати ті чи інші види зброї, карабіни, винтівки, помпові рушниці, пістолети. І ці відео будуть в першу чергу цікаві для власників зброї, які тільки її придбали. Ми будемо розглядати, що таке зброя, як безпосередньо з нею маніпулювати, що таке правила поведінки, безпечні правила поведінки зі зброєю, і як тренуватися вдома, саме в холості тренувальні, і як тренуватися на стрільбищах і в тирах, саме в процесі стрільби. Я думаю, це буде цікаво, в першу чергу, ще раз повторюся, для власників зброї, які тільки придбали зброю, і для тих, хто вже довго стріляє, ми будемо ділитися своїми, скажімо так, враженнями, напрацюваннями і досвідом. З вами Проствол, не перемикайте, дивіться далі. Сьогодні ми будемо говорити про стандартний карабін 7.62х39, він же автомат Калашникова, який може придбати кожен громадянин України, який досяг певного віку, не має судимостей, пройшов певні курси і в законному полі може собі придбати ось такий карабін. Але перед тим, як ми поговоримо про практику, давайте поговоримо про безпеку. Про безпечне поводження з вогнепальною зброєю. Будь-то АК-платформа, АР-платформа, травматична зброя. Знання цих правил вбереже вас від багатьох, скажімо так, матеріальних потрясінь, психологічних, а інколи навіть і кримінальної відповідальності. Є таке поняття як кодекс стрільця. Це свод правил, якими користуються всі цивілізовані стрільці, скажімо так, в усьому світі. І в нашому тирі кодекс стрільця присутній. В кожній галереї кожен інструктор проговорює з нашими клієнтами ці правила перед тим, як почати стрільби. Що таке кодекс стрільця? Це 4 основних правила безпечного поводження зі зброєю. Зараз я проговорю всі 4, а потім ми будемо розбирати кожний окремо, і я буду приводити якісь приклади з життя. Правило перше. Ми завжди поводимося з вашою зброєю як зарядженою. Друге правило. Ми ніколи не направляємо зріз нашого ствола туди, куди не хочемо стріляти. Правило номер 3. Ми завжди повинні знати і бути впевнені, що перед нашою ціллю або мішенью, да, і за нашою ціллю, нашою мішенью. Все безпечно, ми можемо туди стріляти. І четверте основне правило – це палець на спусковому гачку. До речі, дуже часто люди, які приходять до нас в тир, плутають такі поняття, як спусковий гачок і курок. Так от, дивіться, оце називається спусковий гачок, а це називається курок. Звести курок, спустити спусковий гачок. Я ніколи не кладу палець на спусковий гачок, доки не контролюю свою зброю, і моя зброя не направлена в той сектор, куди я хочу стріляти. А тепер давайте поговоримо про кожне правило окремо. Отже, почнемо з першого нашого правила. Це відноситися до зброї завжди, начебто вона заряджена. Що це мається на увазі? Навіть якщо ви відокремили магазин, він у вас пустий. Ви перевірили патроник, саме перевірили, на чому я хочу наголосити. Я дуже часто бачу щось отаке, і роблять контрольний спуск. Ні. Достатньо одного разу відтягнути затвор, заглянути у патроник, чисто-чисто, і зробити контрольний спуск в безпечному напрямку. Навіть якщо після всіх цих процедур ви повністю впевнені, що ваша зброя безпечна, ви все одно вважаєте, що вона заряджена і може зробити постріл. Чому? Тому що це правило настільки зайде вам на підкорку, що в екстремальних ситуаціях ви будете його виконувати і навіть не замислюватись. Я знаю багато прикладів, коли були і самостріли, і неконтрольовані постріли, саме через те, що люди вважали, що зброя безпечна, розряджена, а в кінці кінців нажимали на спусковий гачок і був бабах. Правило номер 2. Ніколи не направляти вашу зброю туди, куди ви не хочете стріляти. Що це мається на увазі? Зброя на стрільбищі, якщо це у вас карабін, вона дивиться або вверх, ви носите її якимось таким чином, або вона дивиться у вас вниз. Ніяких отаких от рухів не повинно бути. Чому? Тому що ви не контролюєте зріз ствола. І це в певних кругах, скажімо так, вважається моветон.
Якщо ваша зброя буде направлена в безпечному напрямку і десь ви навіть зловили гави, случайно нажали на спуск, і у вас ще був патрон у патрону, коли ви зробили постріл, так, це погано, це недобре. Ви, пробачте, не вмієте користуватися своєю зброєю, але постріл був в безпечному напрямку. Або підлогу, або вверх. Правило номер 3. Ми завжди повинні бути впевнені, що перед нашою мішенью, мішені – це ось такі бумажні, картонні, металеві вони бувають, що перед нею і за нею все безпечно, мається на увазі, нема ніяких інших сторонніх людей, тварин і так далі. Для військових службовців це так само актуально. Чому? Тому що, якщо ви стріляєте в якусь ціль, особливо, якщо це йде робота у місті, да, калібр 7,62 може прошити гіпсокартонну стінку одну, другу, третю і пролетіти десь в якийсь ще офіс. Ми повинні бути впевнені, куди направлена наша зброя і куди полетять наші кулі. І останній, саме, скажімо так, золоте правило – це палець на спусковому гачку. Ось наш спусковий гачок. Так от, ми маємо право ставити палець на спусковий гачок тоді, коли наша зброя направлена в той сектор, куди ми хочемо стріляти, і наші очі контролюють прицільні засоби. Ось тоді, коли ми повністю на 100% контролюємо нашу зброю, тільки тоді ми маємо право класти палець на спусковий гачок. Як тільки у нас прицільна лінія, наші прицільні засоби уходять від наших очей, ми перестаємо контролювати нашу зброю. Палець у нас ставиться в безпечному місці на зброї. Якщо це карабін, ось тут на ствольну коробку, якщо це пістолет, також на рамку ми ставимо. І ще раз, як тільки я контролюю свою зброю, я маю право палець поставити на спусковий гачок. Як тільки я її не контролюю, палець опускається ось сюди. Наш палець – це додатковий запобіжник на нашій зброї. Тому палець, спусковий гачок, очі і наш розум. Так, вкратце, скажімо так, 4 правила пробігли. І таких 2 невеличких правила чисто від себе, по своїй практиці, яку я вже, напевно, практикую більше 8 років. Ми не залишаємо нашу зброю без догляду. Що я маю на увазі? Як тільки ви достали свій карабін з сейфу, він не повинен бути далі від вас, ніж на метр. Ми не залишаємо зброю, якщо це дозволяє ті чи інші обставини, в машині, вони завжди з вами. Ми ніколи її не оставляємо десь наодинці з вашими приятелями, дітьми і так далі. Чому? Тому що кожен постріл, який буде зроблений з вашого карабіну не вами, і ще без вашої присутності, якщо він кудись прилетів не туди, це будуть дуже великі юридичні наслідки. Тому ваша зброя, як мобільний телефон, завжди з вами і завжди під вашим контролем. Це одне правило. І друге правило, якщо ви вже стали власником вогнепальної зброї, ви повинні тренуватися. Ви можете бути супер, скажімо так, подкованим в теоретичній часті. Ви можете обвішати ваш карабін самими тактикульними приблудами, ліхтариками, каліматорними прицілами, завішати весь цей калаш в макпул. Але якщо ви не зможете зробити якось отак, перевірено, тоді не треба доставати свою зброю з сейфу. Ви її собі купіть, покладіть в сейф і просто не доставайте. З чого потрібно починати практичні заняття з карабіном? Це стійка, це хват, це робота на спусковому гачку і це прицілювання. Ось з цього і почнемо. І окремо поговоримо про ремінь на карабіні. За мою практику я скажу так, що якщо ви починаєте тільки-тільки знайомити своїх курсантів зі зброєю, з автоматом Калашнікова, да, я би рекомендував ремінь поки відложити. Чому? Тому що він буде відволікати курсантів. Вони десь починають трошки плутатися з ними і так далі. Тому перші ази, скажімо так, навичок по утриманню зброї, по прицілюванню повинні бути максимально прості і комфортні для стрільця, який тільки починає знайомитися з цією платформою. Тому ремінь ми поки відкладаємо. І, до речі, про таке поняття як автомат. Багато людей до нас приходять і кажуть, хочу оцей автомат, хочу оцей автомат, а ми їм кажемо, який з цих карабінів. І починається така плутанина.
автомат-карабін, як відрізнити цих два питання? Скажімо так, це тотожні поняття, але автомат – це суто таке, ще савдеповське, скажімо так, савдеповська назва карабінів. Німці, перші, які почали призводити патрони під, скажімо так, проміжуточний калібр, у них таке було поняття, як машинен-карабін, автоматичний карабін. В Радянському Союзі його назвали автомат, просто народі кажуть карабін, тому і карабін, і автомат буде правильно говорити. Добре, трошки углубились в історію, повернемося до нашої практики. Перше – це стойка. Що таке стойка? Це те положення, яке приймає стрілець в той момент відрізок, скажімо так, часу, коли він хоче зробити постріл. Стійка може бути чи повністю фронтальна, коли оба носка дивляться вперед, тулуб розвернутий вперед. Карабін у нас вставлений в плече, стрілець приймає стійку і стріляє. Чи є такі стрільці, я відношуся до них, я полюбляю праву ногу трошки відкидати назад, десь на половину лівої п'яти. Ноги в колінах трошки у нас згинаються, таз відходить назад, спинка трошки подається вперед для того, щоб задавити віддачу від нашого карабіна. Те, що я часто бачу початківців, які самі такі помилки, які трапляються у всіх. Перше, я думаю, ви всі бачили, це оцей локоть наш правий. От таким образом становиться, лівий локоть сюди, правий сюди. І я підходжу і постійно хочу цей локоть їм загнути вниз, кажу, розслабте руку. Розслабте, опустіть цей локоть. Чому? Тому що і правий локоть, і лівий повинні бути паралельні землі. Не треба їх випячувати в боки. Це неправильно, це анатомічно неправильно, і вам буде більш важко справлятися з вашим карабіном. Тому ще раз, стали в стоєчку, ножку трошки відкинули нашу, коліна підігнули, таз назад, спинка рівна вперед, взяли нашу ось. Ліва рука чи на цівці, чи бере під магазин, права рука на пістолетній рукоятці, і наш правий локоть нікуди не випячується. Ми його теж опускаємо. Плечі розслаблені, ми собі стали. Хват лівою рукою може бути як під цівку, так і під магазин. І так правильно, в різних ситуаціях по-різному ми тримаємо карабін, але до цього ми дійдемо в наших наступних відео. Права рука ставиться на пістолетну рукоять слідуючим, скажімо так, способом. Між вказівним та великим пальцем у нас є ось така от анатомічно м'яка частина. Ми її повинні максимально загнати ось у цю точку, між ствольною коробкою і пістолетною рукоятю. Ось сюди. Максимально. Хоп, вставили. Як за турнік схватилося, скажімо так. Далі, три пальця обхватують пістолетну рукоять, вказівний палець, споминаємо, да, кодекс стрільця, ми не ложимо на спусковий гачок, а ложимо сюди на ствольну коробку, і великий палець знаходиться у нас з іншого боку ствольної коробки. Ось це наш хват. Ліва рука на цівці, і таким чином ми тримаємо наш карабін. Не якось отак. Чому? Тому що я теж часто бачу, початківці чомусь хочуть оцей великий палець ставити отут. Неправильно, хлопці та дівчата. От як за турнік хватаємось, да, чи телефон в руки беремо. Поставили руку, схватилися, ліву руку на цівку, оце наш хват на карабін. Далі вставляємо приклад в плече. Положення п'яти приклада на нашому тулубі. Дивіться, якщо анатомічно ми будемо розглядати, ви не працюєте в бронежилеті. Між пучком грудної мишці і передньої дельти у нас є така анатомічна впадинка. От в цю впадинку, це в ідеалі, ми вставляємо п'яту нашого прикладу. Ось сюди, ви бачите. І тоді у нас він ніде не гуляє, не піднімається, не ковзає. Якщо ви десь п'яту сильно високо поставили, ось таким чином, при пострілі буде яка-не-яка віддача, і карабін може трошки вас десь зіслизнути. Тому чітко вставляємо сюди от цю впадинку анатомічну. Хват стійка, скажімо так, по верхам прийшлися. Тепер прицілювання. Що таке прицілювання? Це теж дуже такий, скажімо так, складний фізичний процес, коли нам треба вийти на прицільну лінію. Що таке прицільна лінія? Вона формується, якщо це механічні прицільні засоби, з чотирьох точок. Це наш глаз, це наш цілик, це наша мушка і та ціль, куди ми хочемо зробити постріл. Тобто нам треба вийти, щоб на одній лінії у нас були всі чотири точки. Око, целік, ціль і те, куди я хочу зробити наш постріл. Тоді я тільки маю право опустити палець на спусковий гачок і зробити постріл. А якщо ви користуєтеся калиматорним прицілом, це ще проще.
красну точку навели, сопоставили, скажімо так, підвели прицільну лінію під глаз, красну точечку і зробили постріл. В кінці це вже обробка спускового гачку. Скажімо так, всі, хто починає стріляти, перша помилка – це положення пальця на спусковому гачку. Дивіться, як неправильно. Чомусь всі думають, якщо він побільше засуне пальця сюди на гачок, він зробить більш контрольований постріл. Ні. Все, чим на самом, скажімо так, займається наша права рука на карабіні, це нажимає спусковий гачок. Якщо ми зробимо ставочку карабіна в плече і відпустимо праву руку, ми зрозуміємо, що весь карабін і його вага тримає саме ліва рука, слаба рука. А сильна рука відповідає лише за те, щоб спокійно нажимати на спусковий гачок. Тому права рука максимально повинна бути розслаблена в момент пострілу. І обробка спускового гачку повинна бути теж дуже розслаблена. Я завжди привожу такий приклад. Кажу, дивіться, представте собі, що ви ось цією першою фалангою серединкою взялися за якусь таку резинку і просто її натягуєте. Ось такий повинен бути і діапазон роботи пальцем, і темп. Чому? Тому що якщо ви навіть поклали пальця правильно на спусковий гачок, але робите якісь такі дуже різкі рухи, це теж впливає на балістику і на ваші попадання. Тому кожен постріл має бути легкий і однотипний, як ми натягуємо резиночку. Отже, які ми можемо зробити висновки по сьогоднішньому відео? По-перше, ми тепер знаємо, що таке кодекс стрільця, що таке безпечне поводження зі зброєю, як стрілець повинен приймати стрілецьку стойку, тримати карабін, виходити на прицільну лінію та обробляти спусковий гачок. Від себе хочу сказати, якщо ви вже прийняли рішення стати власником нарізного карабіну, ви це можете зробити, прийти до магазинів «Сіті-ствол», придбати той чи інший карабін, після чого приїхати до тиру ствол і взяти якісь пару уроків по практичним навичкам. І це буде дуже добре, і це буде дуже, скажімо так, правильно для початківців, для тих, хто хоче мати ось такі карабіни. З вами був Проствол, з вами був Тарас. До нових зустрічей. Я чекаю від вас якихось коментарів, сподобалося, не сподобалося. Може, ще вам ще буде більш щось цікава, якась тема з тих, яких ми проговорили, чи ви хотіли б її почути наступних відео. Тому жду від вас лайки, коментарі. Побачимось. Так, це буде на українському. Я на вас не направляв, так що, видите, це безпечне було обращення з оружием.